Харків знову під ударом. Кілька годин тому ворог ударив по місту кабами, влучив біля приватних будинків. З десяток людей звернулися до лікарні з гострою реакцією на стрес. Ще на місці одного з влучань рятувальники витягли з-під завалів двох жінок із дитиною. Зараз з нами на зв'язку Світлана Шекера. Вона стежить за ситуацією в місті. Світлано, вітаю. Будь ласка, розкажи, які наслідки прильотів та в якому стані потерпілі, звісно. Вітаю, Олексію. Дійсно, близько 17-ї години росіяни завдали два авіаудари по Харкову і передмістям. Перший удар прийшовся по Дергачівській громаді, це фактично передмістя Харкова. Як повідомив у своєму телеграм-каналі очільник громади В'ячеслав Задоренко, окупанти ударили по відкритій місцевості. Гостру реакцію на стрес там отримали дві жінки, їм 65 і 54 роки. І буквально за декілька хвилин другий авіаудар росіяни завдали вже по самому Харкову. Авіабомба поцілила по приватному сектору у Київському районі міста. І от коли ми прибули на місце, то було видно, що епіцентрі пошкоджено один житловий приватний будинок. Також були побиті паркани і вікна в сусідніх будинках. Коли на місце приїхали рятувальники, то з пошкодженого будинку, де блокували жінку із дитиною, а згодом ще одну жінку, детальніше послухайте, будь ласка, пряму мову. Ворог завдав удар по передньому бомбою ФАП-250 по Київському району міста Харкова. Була первинна інформація, що було два влучання. На сьогодні встановлено, що це одне влучання тут на території Великої Данилівки. Внаслідок цього обстрілу пошкоджено більше 15 житлових будинків. Станом на цю хвилину маємо 4 постраждалих, усіх у них гостра реакція на стрес. На щастя, серйозних вони травм не зазнали. І окремо працівниками ДСНС було деблоковано дві особи. Це матір та дитина. І от за останніми даними від прокуратури, за медичною допомогою звернулися вже 9 людей. Також окупанти сьогодні завдали авіаційного удару, керованою авіабомбою по нашому відомому екопарку у селі Лісне. Там є пошкодження, травмованих на місці немає. Такі в нас новини, Олексію. Світлано, дякую за інформацію. Це Світлана Шекера розповіла нам про ситуацію у Харкові після чергового ворожого удару по житловому кварталу. Дякую тобі, колего.